Лиця увійшла в мікрокосмічний простір Швейцарської конфедерації впевнено і надовго. Так характеризує взаємини з міською громадою Гуїдо Больтрані. Директор Швейцарського бюро співробітництва в Україні приїхав, аби дати старт черговому спільному проекту. Його підпис під меморандумом означає, Швейцарія береться допомогти Вінниці реалізувати комплексну програму підвищення її енергоефективності. Загальний обсяг інвестицій – 16 мільйонів швейцарських франків, що дорівнює більш як 170 мільйонам українських гривень. Сутність проекту, зокрема, полягає у підтримці міської ради Вінниці в цілому у розвитку енергоефективних технологій та запровадженні підходу так званої міжнародної енергетичної відзнаки. Вінниця буде першим містом в Україні з її отримання. Першим залишається місто і за розміром інвестицій, спрямованих швейцарською стороною. Багатомільйонну суму вже розподілили по статтях витрат, додавши до неї ще 45 мільйонів гривень з міської казни та власних коштів підприємства «Вінницяміськтеплоенерго» мають намір модернізувати систему теплопостачання двох мікрорайонів. Але це не тільки питання модернізації тепла, я маю на увазі котелі. Мова йде про те, що котельні будуть модернізовані, мережі будуть оптимізовані, побудовані нові там, де вони потрібні, будуть нарощені можливості когенерації, вироблення електроенергії для власних потреб, вироблення тепла. І ще одне питання, це дуже важливе питання, це створення індивідуальних теплопунктів. Тобто якість, це більше 100, якість тепла, яке буде потрапляти до людей, і в міжсезонний період будуть регулюватися, тепло буде регулюватися за рахунок вже автоматики, і це все буде і заощаджувати, і покращувати якість. Багатосторонню угоду від імені України підписував міністр регіонального розвитку Анатолій Близнюк. Посадовець каже, в столиці давно слідкують за вінницькими новаціями. В державі започатковано не одну сотню подібних проєктів, от тільки успішними вони виявляються лише на Поділлі. Фонд ефективного управління проводив дослідження, то Вінниця має у цих розробках перше місто. Область по енергоефективності, а Вінниця, ну там левова доля його. Тому це дуже вірно і тут є чому вчитись. До реалізації чергового вінницько-швейцарського проекту візьмуться з початком нового року, а завершити обіцяють за три. В тому, що він буде успішним, жодна зі сторін не сумнівається. Адже мають приклад співпраці по проекту «Цюрізький трамвай». Та й за гроші особливо не переживають. Володимир Гройсман запевняє, жодна копійка на сторону не піде. Контролювати їх використання збирається разом із швейцарськими партнерами.